Вітаю, друзі! 21 липня 2019 року відбудуться дочасні вибори до Верховної Ради України. Київський міжнародний інститут соціології КМІС з 3 по 13 липня 2019 року провів дослідження по всій території України вподобань партії щодо голосування на позачергових виборах до Верховної Ради України. Згідно із цими опитуваннями, до Верховної Ради потрапляє партія президента України Зеленського «Слуга народу» із трошки більшим показником, ніж 52%. На другому місці опозиційна платформа «За життя» Рабіновича, Бойка, Медведчука. Третє місце займає партія колишнього президента України Петра Порошенка, «Європейська солідарність». На четвертому місці «Батьківщина» із трошки більше, ніж 6% голосів. На п'ятому місці розмістилася партія Ігоря Смішка «Сила і честь». Інші партії, такі як «Голос» Вакарчука, стоять на прохідному бар'єрі, тобто 4%. Громадянська позиція Гриценка, опозиційний блок Ахметовської частини та радикальна партія Олега Ляшка набирають від 2,5 до 3% і таким чином до Верховної Ради України нового скликання не потрапляють. Підпишіться на канал Політика.UA, отримайте інформацію про політичне життя України першими.